Наступна програма перебування в нашому навчальному закладі. Перше – це ознайомлення з діяльністю структурних підрозділів, які вам більш детально представлять. Це Андрій Степанович Лин, начальник Інституту пожежної техногенної безпеки, кандидат технічних наук, доцент. Андрій Гнатович Ренкас, начальник Інституту цивільного захисту, полковник служби цивільного захисту, кандидат технічних наук, доцент. Шуневич Богдан Іванович, начальник, директор Інституту психології та соціального захисту, доктор філологічних наук, професор. Також питання ознайомлення з основними положеннями правил прийому до навчання Гудименко Олександр Васильович, відповідальний секретар приймальної комісії. Та питання щодо діяльності курсів до університетської підготовки, керівник курсів Кусій Мирослава Ігоря. Після цього, коли ви зробите певний вибір або невеличкими групами, ви послідуєте по відповідним кафедрам, підрозділам інститутів, де з вами більш детально вже проведуть ознайомлення з матеріальною базою. Після чого вам буде представлена робота пожежно-рятувальної техніки та обладнання. І планується завершення нашої екскурсії курсантським кулішом. За спеціальністю пожежна безпека, по якій готуються фахівці для підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій України. Навчання за спеціальністю пожежна безпека здійснюється за всіма ступенями вищої освіти. Це бакалавр, спеціаліст, магістр, пізніше доктор філософії в ад'юнктурі нашого університету та доктор наук в докторантурі нашого університету. Які кафедри входять в склад інституту? Це кафедра тактики та аварійно-рятувальних робіт, кафедра наглядово-профілактичної діяльності, кафедра спеціальної рятувальної підготовки та фізичного виховання, кафедра електротехніки промислової пожежної автоматики, кафедра процесів горіння та загальної хімії та кафедра права та менеджменту у сфері цивільного захисту. Наступного навчального року ліцензувати спеціальність по бакалаврату комп'ютерні науки та інформаційні технології. Що стосується сертифікатів ЗНО для поступлення на наші спеціальності, то для всіх спеціальностей перших два сертифіката одинакові – це українська мова та література і математика. Для спеціальності цивільна безпека і спеціалізації охорони праці, так як і по пожежній безпеці було сказано, особи-абітурієнти, які поступають за державним замовленням, третій іспит здають фізичне виховання. А студенти, особи, які поступають за кошти фізичних і юридичних осіб, на вибір або здають фізвиховання, або подають сертифікати з предметів, по яких вони здавали ЗНО. На сайті нашого університету це і пожежна безпека, цивільний захист, і далі. Ну, але в основному це, звичайно, пожежвізором, надзвичайних новинах, тощо, фактично. Сьогодні, ну, є бажання ознайомити вас з основною там матеріально-технічною базою університету. Абсолютно такі самі, лише маска, шоу маска, яка вдіває, рятувальник на себе, буде відрізнятися власне панорамну маску. Розумію. Та вдіваєте маску, вдіваєте балони, працюєте, ви продати буде комусь. Так. Цей він для спеціалізованого. Це зменшує дію квадрат. Тобто менше болить, менше пече. І немає впливу топчів, впадає, там вода, що є дрожжі.
знайомі вже вам сумки з попереднього місця, так, на які так само використовується надання першої медичної себе захистити. Є різноманітні типи апаратів, різні виробники. Ну, але принцип роботи їх виділити, можна собі підійти, подивитися, йти не прохання, щоб там нічого не натискати, просто подивитися, пофотографувати біля того чи іншого обладнання. Далі немає спеціальних костюмів. Яка там пожежа? Вона вже говорить. Хоч щось я би чув в житті. А коштує там. Загальне опалення своє котельня, автоматичне гаряче. Це місто Львів. Так.